Let's get ready with me in Ukrainian. Я зараз в Києві. Маю ось такий шикарний вигляд. Багато хто не розуміє, навіщо їздити в Україну під час війни, що це небезпечно, але я вважаю, що померти можна де завгодно. У мене переважно іноземна аудиторія, тому хто ще не в курсі, в Україні йде війна. Росія продовжує атакувати наші міста, випускати ракети і вбивати українців. Але життя продовжується, не дивлячись на постійні повітряні тривоги. Постійний страх, що в твій дім вночі прилетить ракета. Саме тому ненависть до всього російського зростає кожного дня. Всі чекають перемоги і моменту, коли можна буде повернутися додому.